Нині воюють у різних підрозділах та за різними спеціальностями, а ще у лютому робили одну справу. Герман Дубінін до війни працював радіо- та тележурналістом на Суспільному Запоріжжя. Військовий досвід здобув ще у 2015 році, воював в АТО, там отримав спеціальність артилеріст-навідник. Нині ж заряджає гармати. Мене відмовляли колеги, вони казали, ми журналісти, ми теж працюємо, можна сказати, на передовій. Журналістика дуже важлива праця, коли ми всі друзі пішли, хто служив в АТО, я вирішив, що якщо я вже маю військову спеціальність, артилеріст-навідник, якщо держава вже витратила гроші на мене, навчила мене воювати, то що ж я тут роблю? Режисером одного із запорізьких телеканалів до повномасштабного вторгнення працював військовослужбовець на позивний «Журналіст». Нині боронить небо над Запоріжжям та областю. Стоїмо на позиції, слідкуємо за небом, щоб на Запоріжжя не прилітали оці нові іранські шахіди. Практично задача номер один – збивати шахіди, безпілотники, камікадзе. Захисники зізнаються, медійна професія не дає спокою навіть на передовій. Я просто, знов таки, професійно, напівпрофесійно, часто відмічаю, що це був би красивий кадр, можна було б зняти про це. Якби про це знімали сюжет, я б зробив отак. Чи згадуєш ти рідну роботу, як ти сказав, чи хочете тобі повернутися? Тут частенько про це думаю. Непогано було б, але тільки після перемоги. Від групи журналістів, що переїхали до Запоріжжя з тимчасово окупованих територій, нацгвардійці отримали зроблені власноруч обереги янголів-охоронців. Тут кожен вузлик, кожна ниточка, як вона покладена, в який бік, має значення. Це нехай вони вас оберігають. Оцей вузлик – це перемога. Також оборонців Запорізького краю нагородили грамотами та медалями за особистий внесок у розвиток міста Запоріжжя. Кирина Галунова, Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Суспільне новини. Запоріжжя.